Чому ти взагалі вибрав саме етюд? У нас тут картина наступна. Дві деки тіл і два тріанончика. Як ви це поясните? Зробиш нам пару тречків, може? Каме. Тіл більше для душі. Це жесть! Давай петюлю, красавчик. Знай свою помилку, Етік краще. Ні, Тіл краще. Етік найтехнологічніший. Ти що забув, який ми відео знімали? Ти сам зараз катаєшся на Етіку. А ми вас не помітили. Ви на каналі магазину Самокат, я з вами Джажарик та Олежа. І сьогодні буде найголовніший батл усіх часів та народів. Два найголовніші титани з'їдуться в поєдинку. Насправді це буде як відео. Ставиш, типа, Етік і Тілт. Поки не договорив, так? Да? Коротше, так, да, це буде відео порівняння двох одних з найтоповіших брендів, якщо не найтоповіші, Етік і Тілт. Чим вони відрізняються? Які у них плюси, які у них мінуси? Чим вони гірші або краще один за одного? І найголовніше, яким райдером, який бренд обирати в виборі запчастин або готових самокатів? Тому одразу починаємо. Опа! Ну, диви, по-перше, почнемо з того, що чекай, у нас... по-перше... Точно. По-перше. В даному випадку, в даному відео, я буду виступати як представник бренду Тілк, хоча катаюсь за Етік. Жорік буде виступати за бренд Етік, тому що він завжди катався на... Ну, як завжди? Ну, катаюсь на бренді Етік. Да. Я до цього катався також по більшій частині, на запчастинах Тілк. Тому буду поясняти, так сказати, за бренд Тілк. І одразу скажу, що всі самокати не помістяться на цьому столі, тому будемо розповідати про найтоповіші запчастини, але у Етіка є ще один пунктик, про котрий згодом. Отож, давай. Це два компліти. Тілк Теорем, єдиний компліт у Тілта, ну, єдина моделька. Я то знаю, що в них там 5 розмірів. Підрозділів. А це Етік Пандора, не єдиний компліт у Етік, уже плюс. І два розміри, правильно ж? Да. Це в нас більше, 560. Ну, давай почнемо з твого, розказуємо. Давайте, почнемо з Тілта. Тілта, по факту, є 5 розмірів. І у кожного з них навіть є своя назва. Пасаж, Блекаут, Тілдредем, Тілдредель і Купер. Ти прям Тілта знавець. Я взяв саме Тілдредем, тому що вона цікава мені тим, що тут дека йде нестандартних розмірів. Якщо ви пам'ятаєте, то ми нещодавно робили огляд на і ці запчастини, і деку Тілтмет, і помітили, що вони почали робити такі не дуже стандартні розміри. Саме ця дека йде в розмірах 21,8 на 5,8. Тобто, ну, доволі нестандартні розміри. І саме головна особливість саме цього самокату і ще Blackout, тому що це єдині два компліта, котрі мають саме стальне кермо Tilt Stage 1. А це одне з найнадійніших рулей. Так. Взагалі в світі. Його прикол в тому, що він має апсвіп, це коли кермо трошки підняте вверх. Це дозволяє йому більше жити. 110 колеса, максимальна класика. І просто що найголовніше в комплітах Тілт, вони переслідують одну і ту ж саму концепцію. Це, по-перше, стріт, і це повністю завжди на SKS компресії. Але при цьому там є з різними колесами. 110, 120, 120 на 30. І тому кожен райдер з будь-яким зростом на стріт знайде собі підходящий йому самокат. Якщо йому друг подобається, величезна дека, але він просто отакий от. Він малий. Може спокійно пильнути руль. Да, він може спокійно пильнути руль, і ніхто йому це не буде заважати. Чого не зробиш на Пандорі, на жаль. Тому що тут не СКС, тут пропильчик, а з пропилем вже такого робити... Ні, ну якщо маєш руки? Не. Маєш друзів самокату А і номер Олега? Можемо намутити. Це відносно новий компліт цього року. Він цього літа він вийшов, Пандора, ні? Два роки тому. Два роки тому. Ну в нас він же ж приїхав тільки цього літа. Ні, він ще з'явився в кінці 22-го. Зрозумів. Це не настільки новий. Це з кінця, ну коротше, останній з комплітів Етік. Щось типу як Єреван, але для людей постарше, плюс має квадратні дропаути. З таких особливостей колеса, така фішка Етік на 12-му стандарті, 115-ті, правильно? Правильно. В принципі, чудова нагода, тобто для тих, хто хоче попробувати, зразу на компліті, це прям клас. Дуже легкий і з плюсів адаптований під стріт. Має повно кольорів, на відміну від Тілта. Ну, так, по факту, тут якщо ти хочеш обрати собі певний колір, то тільки один розмір, тільки в одному кольорі. Так, кольори прив'язані, так, під саме розмір самокату. Що так собі. Тут, який загон. Хочеш, який, да, який розмір. Є два розміри, з декою 560 і з декою 520. Тобто для менших і для старших. Відповідно. Так, да, в принципі, що у першого, що у другого є свої загони. У Тілта це загон з тільки одним кольором на певний розмір.
у Етіка загон — це відсутність СКС. Ні, ну, блін, Етік же ж, ну, no, да. Компліти точно позиціонує, як, ну, блін, сам Етік, у них взагалі немає СКСу, про що? Тільки СКС випиє. Тому що ви не зрозуміли, що це потрібно. Але самого СКСу у них просто не існує, тому вони, ну, напевно ж, себе позиціонують як якийсь більш парковий бренд. І на цих комплітах ми це можемо там чудово побачити. Той же ж, як я вже задував, Єреван і Пандора, вони, ну, явно призначені для катання в парковому стилі. Да. Взагалі, твій тілт — це виключно для стріта. А з Етіком ти можеш і там покататись. Ну, да, не так класно, як на стріті. І поїхати в парк, і там поробити собі все, що хочеш. Да? А на чому? На Єревані, наприклад. А покажи його. А покажу його. Ось так виглядає Єреван, а це саме Єреван V2. Що? Я таких самокатів ніколи не бачив. Я теж перше тримаю. Що це таке? Хтось би зробив огляд на цей самокат. А хороша ідея. Слухайте, а ми робили огляд аж на цілу лінійку Етік Єреванів. Та ні, це тобі снилося, Олешка. Отже, Етік Єреван V2. Що тут нового? Нічого. Ні, ну дивіться, нового — це поява розмірів. Так само, як і у Пандори, є S-ка, є M-ка. L-ки нема. Буде. Ні, ну да, я про це вчора сказав, то що краще б вони додавали ще один розмір. Якраз у них є просто дека 540 і кермо 670. Типа додайте, класний великий парковий скут. S, M, L — все. І ви можете назавжди забути про якийсь апгрейд Єревану, тому що це просто, ну, для своєї ніші досконалий скут. От реально. Легкий. Він же ж теж 2,9, як і перший, правильно? Та він легше навіть. Він типа менша версія, вона ще легша, ніж перша версія. Це менше, ніж 2,9. Я не знаю, ну 2,7, наприклад. Ну, 2,8. 2,8. 100 грам. Чувак, ти ж розумієш, хто нас дивиться? Нас дивиться професіональні паркрайдери. Ти ж розумієш, що там буде коїтися. Вибачте. У мене 100 грам міняється, коли я вкрутив два болта собі в СКС. Я не настільки прискіпливо до цього відношусь, тому не обіжайтеся. Що тут сказати? Теж є купа кольорів, два розміри, суперлегкий варіант для парку, чудовий варіант взагалі для першого самокату. Це просто це вау, а не варіант. Але в мене є протилежність твоєму самокату. Не настільки велика, але все ж таки є. Протилежність Етік Єревану. Олешка, ну, розслабся. Ну, звісно. А ще більшого самоката в тебе не було? Але ти в курсі, що це взагалі, мабуть, найбільший компліт взагалі в світі? Ну, по крайній мірі, по розмірах колес. Ну, ладно, колеса є в Вулкані найбільше, добре. Але... Етік, але є дека. Дека іде така ж сама, як і Tilt Method. 22,2 на 6,2. Це найбільша комплітова дека в світі. І, чувак, ну... Ну, іншого компліта таких розмірів в світі для стріта взагалі не існує. В довжину є довше, а от в ширину довших я не знаю. Тому так. І це, мабуть, один з найкрутіших комплітів для стріту. Для тих, хто обожнює просто скользити, балансувати. Чувак, я знаю, що ти катаєшся на 120-х колесах, і ти знаєш, як це кайфово. Да, навіть... Тому ти тут взагалі не будеш нічого заперечувати, поняв? Це правда. Цей самокат, ну, він просто досконалий для стріта. Але є одне невеличке але. Для когось це буде не але, але для мене це але. І для більшості людей це але. Це алюмінієве кермо. Да. Для мене це теж але. Порахуйте, скільки але ми замовили за ці пару секунд. Але ти його знімаєш, купуєш який руль? Тілс. І просто конкретно. Тому це єдиний нюанс, але він вирішується, ну, дійсно, дуже просто. І ви при цьому отримуєте величезні габарити для стрітового самокату. За дуже приємну ціну для таких деталей. Тому, да, я просто похлопую тут. Да, Етік так не можуть. Але вірю, що зможуть. Колись вони випустять СКС. Наприклад, мій промодельний. Ого. Ну, а тепер переходимо до наступного пункту. Давай. Раз, два, три. А де самокати? А для цього пункту нам не потрібні самокати, я хочу дещо сказати. Тому що, в принципі, окрім запчастин, самокатів, у брендів є ж своя команда, команда райдерів. І це, в принципі, для мене це дуже важливий пункт. То, як себе позиціонує бренд і яких райдерів вона бере до себе. Так, це дуже гарно описує світогляд бренду. Тому що, умовно, ті ж Apex для мене стали нормальним брендом, коли вони взяли оцього свого останнього якогось там... Айна Інгвельда? Який на величезному самокаті.
самокаті, фігачить всі ті їхні парк-трюки. Але вже на ось такі здоровенні 6-0 на 23, да. Здається. Так, да. Типа ті, хто катається на цих запчастинах, просто показує, да. На що здатні ці запчастини. Так, да, це правда. Якщо чесно, мені більше хочеться до райдерів Етік, ніж до райдерів Тіл. А мені до райдерів Тіл, давай міняємося. Ну, давайте поміняємось. Просто у райдерів Етік в основному вони зібрали дійсно максимально професійних райдерів, котрі постійно виграють на змаганнях. Мені соромно, але я не знаю райдерів Етік. Ну, типу, я знаю цього великого афроамериканця. JD. Ну, це легенда взагалі. Ну, да. Його важко не знати. Да. А більше... Да, окрім... Ліберон. Це окремий ще один репер. Все, двох. Да, це два типи, котрі максимально катаються на перах. Тобто вони максимально позиціонуються там по перам, по технічним скальжухам, балансам. Французький стріт. Да, от той французький стріт, це от два типи, котрі максимально позиціонують. В іншому випадку є такі райдери, як там Лукас Демігліо, Томі Хрістіана, там Нік Тедрік, котрі роблять якісь так, дуже сильні так, трюки. Так, Демігліо ж не чи вже за Етік? Він за Етік катається. А, тоді знаю райдер, тоді давай де тут. Але, в принципі, і у Тілта в мене є пару улюблених райдерів. Ну, Айзек Міллер – це взагалі перший райдер, на кому я взагалі виріс, як райдер. Якщо чесно, я його поважаю як легенду, але от його прям катання, ну, він робить… Специфічно. Да, дуже, дуже специфічно. Тобто в нього є супер нереально жорсткі трюки, як там якісь, я не знаю, 50, на фронт 50 через якийсь мільярдний геп. Да, да, да. Але якісь супер технічні трюки, хоча це і є технічні. Це дуже технічно. Ну, коротше, він дуже просто нестандартний і не для масового споживання. Отак. От. Факт. Я би його... Факт. Реально, реально панк. І ще є другий такий дуже цікавий райдер, Алекс, я не пам'ятаю його прізвище. У нього є свій дуже унікальний трюк, це Харікейн на К5. Якщо ви... Не такий ось, вже унікальний. Подивіться, от подивись, як це він робить. Непогано. Да. Не тому погано. Ти розумієш, да. Що це таке. Ні, ну цей Алекс, він же відносно теж недавно прийшов. Да, це один з останніх райдерів Тіл. І до чого взагалі ми про райдерів почали казати? Кожному райдеру потрібні свої унікальні і найголовніше зручні запчастини. Да. Тому давай поговоримо саме про них. Що почнемо з дек? З рулів. З рулів. І я так розумію, ми зараз знову будемо мінятися. Да. По певним причинам. По дуже об'єктивних причинах. Отже, Олешка, рулі. Я... На даний момент я трошки зміниш сторону. Я вирвусь з контексту Етіку і тут буду представляти все ж таки тілти, тому що я на тілтах катаюсь дуже давно. Да, дуже-дуже давно. Ну давай, раз ти катаєшся на тілтах дуже-дуже давно, представляй свій signature руль, котрий виготовив саме ти, да. За дизайном саме ти, да. І ти був ще до цього руля. Тілт. Центрі. Просто, ну, дуже унікальний руль, який почали копіювати АО. Погано зробили, дуже погано. Я катався да, на ОСЦІ. Специфічно очі. З аналогів може бути тільки руль РАД, але це чисто американська тема. Я колись хотів його собі купити, але доставка виходила дорожче, ніж руль. І я якось, ну так, передумав. Чомусь. Ну, 60 баксів за доставку якось, ну, не хотілося платити. Тому Sentry – це єдиний унікальний в своєму роді на нашому ринку і дуже класний по зручності для мене руль. З рис є бексвіп, 5 градусів, здається, і апсвіп – 1 градус. Да. Ну, апсвіп, я пам'ятав, що він є, і не знав, скільки градусів. Ну, угу. Як вже казав раніше Олешко, апсвіп – для того, щоб руль довше жив, а бексвіп – для того, щоб бари зручніше крутились. З мінусів – це не тежко, і тут ваші оці бари, оці, блін, ну, початкові. Ну, давай так, для мене це плюс, щоб їх просто дітей перевчати, нормально ну, крутити бари. Да. Тежкі погані тим, що всі крутять бари отак. В центрі такого не дозволяє. В центрі ти маєш бути людиною і крутити руль отак. Бо якщо ти поставиш сюди пальчик, то тобі його просто отак. Ну, не все так погано, але форма руля дуже зручна. Цей кросбар – це взагалі окрема знахідка для мене. Я тепер завжди їжджу отак, просто з одною рукою. Це дуже зручно. Ну і все, що тут ще казати. Да. Чисто під СКС, без пропилу. Всі рулі Tilt, чисто під СКС. Ми взагалі взяли тут по 3 рулі. Я пропоную один я, один ти. Один ну я, давай. Один ти. Да. Я буду представляти Етік, тому що я катався на рулях Етік, саме на Тріаноні, і це класика. Це банально просто класика всіх рулів. Це недорогий, надійний, зручний руль. Від нього взагалі нічого не треба очікувати, але при цьому він задовольняє усі потреби. Абсолютно. Да. Але, ну, мабуть, тільки одну задовольняє, це ширина 56. Деяким райдерам,
потрібно трошки ширше. Хоча, враховуючи нинішні тенденції, що всі люди підпилюють під 52, 50. Я бачив вчора, не вчора, на днях в Плазі хлопця, в якого 48 ширина, 48. Ну, коротше, да. Це якісь такі дуже дивні тенденції. Тут 61. Да. І взагалі в рулі Етік Тріанон, та й взагалі в усіх рулях Етік, йде по три розміри. 62, 67 і 72. Висота. Ширина буває або 60, або 56, як в Тріаноні. Але тільки Етік Драйт, начебто, він має трошки інші параметри. 58, 62 і 67. Тому що це паркове кермо, до речі, а це стрітове кермо. Да. Я вважаю, що Етік Тріанон – це, мабуть, одне з найкращих рулів для стріта. А що ти скажеш? По цьому персонажу. Так, він дорожчий, майже в два рази. Але це тілт, це якість. Тобто Тріанон в тебе згодом, ну, може зламатись. Я бачив, як їх гнули. Не часто, але їх гнули. Це доволі така рідкісна ситуація. А щоб погнули тежку тілт, я не бачив. Ні разу в житті. Ти гнув? Особисто я. Тіряйся. Ти неправильно на ній катався. Як це стара тежка тілт? Скаут. Скаут. Ну, ні. Скаут гнувся. Скаут от такий робився. От такий. Але я на скауті катався роки три, і він в мене просто в ідеалі був. Ну, от про що і казати. Да. Ще я пам'ятаю, у тілта був тілт ригід, називалося кермо. Так. Тілт гібрид, вибачайте. Ну, от гібрид, якщо чесно, я би оце викинув, і якби існував на цей час гібрид, я би його сюди вставив. Да? Тому що гібрид був абсолютно унікальним по своїй будові через те, що він був ніби тежкою, але з от таким, ну, вставиш отут фоточку, з таким типом верхньої труби. І це дуже давало бустів, коли ти крутив віпи. Я не знаю, як це працює. Але в тебе воно працювало. Воно віпи мені крутило краще, ніж звичайно, ну, ніж скаут. От я не знаю. Магія. Реальна магія тілта. Да. Але скаут, ну, супер базова тежка від тілт. Що тут ще сказати? Але у мене є ще один козир в рукаві. І це Етік Тенасіті. Взагалі-то Етік Тенасіті – це доволі таки унікальне кермо, тому що його використовують і в парку, і в стріту, і тих випадках топові райдери. Тобто це легке, надійне, і що доволі цікаво, це стальне кермо, котре в деяких випадках важить менше, ніж алюмінієві рулі. Так, це правда. Тобто це дуже такі дивні відчуття від нього отримуєш. І ще уточню, що це хік. Так, да, уточнюємо, що це оверсайз кермо для хіков. Точні один момент, що в кожному рулі Етік йде SKS-адаптер. Тріанон, Тенасіті, Алмасі, Тилдіхас, Дайнесті, Драйд, коротше, будь-якому. Ось. Навіть в Драйді, серйозно? В кожному рулі Етік йде SKS-адаптер. Я думав, що в Драйді нема. Да. Обділили. Да. І, до речі, саме в цьому кермо якраз іде ширина 600 мм. І да, це кермо ставить дуже багато парк-райдерів і стріт-райдерів. Що найцікавіше, його мало хто ламає. Да, це правда. Це дуже надійне кермо. Навіть в Києві у нас багато хто катався саме от стріту на ньому. Довго катався і зараз продовжують кататися. Да. І він в них взагалі не відчуває абсолютно ніяких проблем. Але є момент в тому, що це доволі дороге кермо. Воно, мабуть, друге по ціні у всіх рулів Етік. Ні, навіть третє кермо. Пам'ятаю, ще було таке кермо, Етік Раф Вегас. Це було титанове, образне кермо від Етіку. Я такого навіть дуже дороге, дуже красиве, але вже не випускається, на жаль. Легенда. Що в тебе ще є? Ну, в мене є Тілт Ригід. Це алюмінієвий руль. Тежка. Взагалі, перше вона з'явилася в компліті Ригід. Правильно? Ні. Вона одночасно з'явилася і там, так. І там. Ну, тежка з компліту Ригід. В принципі, на свою вагу доволі непогано тримає як міцність, тобто вона не ламається там зразу. Тут є таке усилення, як воно правильно називається? Батінг. Ось таке усилення руля, що дає йому значно, ну, більше надійності. І, в принципі, воно реально легке. Воно легке, і це дає ну, значний буст по всяких там барах і так далі. Скільки твій Тенасіті важить? 9,8 в розмірі 720 на 600. А цей? Десь так само. Тобто, плюс-мінус те саме, що Тенасіті. Напевно, все-таки чуть-чуть менш надійний, але тілт. Да. Але що прикольно, що мені подобається в цьому рулі, що тут додавали помітки на відрізання в ширину. Да. Як його пиляти. Ну, це доволі зручно. Да, це здається, єдиний такий руль. Ну, да. Точніше, з тих, що я знаю, точно єдиний. Але у Етіка є ще одне кермо, з котрого можна вгорати дуже-дуже довго. І при цьому дуже сильно захоплюватися. Це Етік Дилдігаст. Найкрасивіше,
І най... Не найкрасивіше. Окей. Воно... Ясно. Давайте так. Форма у нього максимально дуже специфічна, стильна і унікальна. Я би сказав найнезвичайніше. Добре, так. Але ціна цієї найнезвичайнішої форми – це його надійність. Вона не дуже велика, відверто кажучи. Але при цьому я катався на цьому рулі, на іншій деці, і це, я тобі скажу, це неймовірно зручно. Це кермо якесь, воно дуже зручне. Не знаю. Без приколу, от без приколу. А вона має... А на якій ти деці? АО 22-5,5. У Назіка? Чи у Назіка, чи у Помідора. Я у Назіка катався. Ні, там була доволі така маленька дека. Там була доволі таки маленька дека. І в такій комплектації це було дуже цікаве кермо. Тобто, якраз це кермо використовує той же саме Libaron або Uglionce, райдери Etic. І у них якраз таке паркове слеш технічне катання, котре вимагає якраз великого контролю. Да. Там не так багато трюків, таких замутів, як у... Того ну, самого Демікліра. Да, але при цьому дуже складні грайнди, дуже складні ейри, дуже складні баланси. Тобто... Ось це все вони роблять, і це кермо їх повністю вивозить в усіх цих лініях. Да. Це правда, це правда. Але знову ж таки, зовнішнє, ну, воно якесь дуже дивне, дуже-дуже дивне. Але ти не поперечиш, що це дуже унікальний. Неймовірно. Ну, знову ж таки, подивіться, це тільки тут ви таке. Тут дирка і тут дирка. І воно живе. Але виглядає, як на мене. Окрім цього, ще у Етіка є ще три руля. Це Аумасті, Дайності і Драйд. Драйд, до речі, стоїть саме в компліті Етік Єреван. Аумасті – це той же самий Тенасіті, але Уобразний, Дайності – це той же самий Тріанон, тільки Уобразний, щоб ви зрозуміли взагалі саму суть. Кому не подобаються тешки, є ушки з бексвіпом. Кому це набагато зручніше. Кому не подобаються ушки, є тешки. Коротше, Етік зробили завчастини під усіх. Так, да, це правда. І це ну, дуже подивись, класний скільки в них рулів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це двох ще шість, і цей ще титановий, що ти казав. Ну, він такий, половинка нехай буде. Шість з половиною рулів. Ну, що... Оце асортимент. Взагалі для всіх. Ні, ну типу половинка... Для карликів. Та, блін, ти... Я мав на увазі, що він вже, типу, не випускає. Та я зрозумів тебе. Для карликів, звісно. Отож. Отож, до наступних запчастин. Так, до дек. До дек. До дек. Ну а тепер переходимо до найголовніших запчастин, котрі символізують ті чи інші бренди. Це да. Деки. Да. Найтоповіша дека у тілта – це тілт. Формула або тілтмет. По факту це взагалі однакові деки. Різниця лише в тому, що у тілтмета це тільки один розмір, котрий вони мав в тілтформулі, і в них з'ємний фендер. Все по факту. А так, тілтформула вона йде в 5 розмірах. Мені всі називати розміри? Ні. Ну, назви найменший і найбільший. Коротше. Ну, найбільші і всі. Ось розміри. Я не буду все це казати. Краще б називав, да? Коротше, розмірів багато, і там 100% хтось для себе щось знайде. Найменша дека для таких більш... Паркерів? Або... Та який парк? Ну, катаються паркери. Ну, іноді буває. Для таких більш маленьких райдерів, або хто любить навалити такого смачненького... Да. Трюків. Да. Або 7.0 для тих, хто ну, не може просто вставити свої ноги 35-го розміру на таку деку. А це, до речі, 5.9. Да. Така ж сама, до речі, як і в тебе. Да. Навіть колір такий. Да. Нас, на жаль, абсолютно всі найбільші запчастини вже викупили, тому зараз в мене поки що тільки 5.5 на 21. Це друга по розмірам дека. І що унікально в цій деці, це в тому, що вони роблять дуже соковиті кольори, без приколу. Тілтів один з найкращих кольорів. Тим часом чорний. По факту. Крутезна графіка і підтримка 30-х колес. Отже, любі друзі, переходимо до цієї фурії Etic Lindworm V4. Супер. До речі, така ж сама, як в тебе. Да, абсолютно. От моя дека, тільки нова. З плюсів. Проварені передні дропи в порівнянні з третьою версією, де вона, власне, і снапалась. Це клас. Офігезно красивий стакан. Плюс, який видьоргує чуть-чуть краще, ніж тілт. Бо ну, він є довший, таке. Він довший. Так, воно забирає фудспейсу, але це для мене дуже важливий момент. З мінусів
тормоз. Треба Fender, Etik. Ну ви ж вже зробили величезну деку для стріт. Ну це точно не парк. Який тормоз? Ну от наша мені. Ну ні, якщо це буде JD катати, то в принципі можна якось і в парк. Ну йому можна окремо було би зробити тормоз сюди. З плюсів і одночасно мінусів. Ось ця байда. Да. Тут є підтримка 12-х стандартів, що плюс. Тут є перехід на 24-ті, звичайний 8-й стандарт, що теж добре. З мінусів нема переходу на 8-й стандарт 30-ту ширину, що дуже-дуже-дуже погано. Можна заколхозити, але у вас почнуться гнутися оці пера, ну, так звані. Ну так, це дуже погано. Тобто, типа, це не прораховано виробником, щоб ставити туди ці колеса. Ну, і так. Це дуже сильно впливає на конструкцію цієї деки. Ну, а бо, хочеться. Бо забираються оці дуже основні, важливі запчастини. Да, оці проставочки, які, по суті, тримають тут всю деку. Тому, друзі, ось такі от нюанси. Да. А сама по собі дека просто вау. Так. В комплекті навіть іде з наждаком, чого ніколи не буде в ваших тілтах. Ну, а тут ще й крупнозернистий. Ну просто, ну. Це котрий сипеться. Ну він сипеться, але він офігезно тримає. Ну погодься. Ну, деякий час так. Ну, я не знаю, я на ньому катався рік. Да, він, мене ще не тримає. Да, він обсипаний отут по сантиметру, але він тримає. Я не знаю як, але тримає. Ну добре. Ні, ну у мене ж по факту така ж сама дека, тільки найбільшого розміру 600 на 160. І, чесно кажучи, мені дека Etik подоби більше. Але я знаю, що більшість райдерів все ж таки люблять тіло, тому що в них є класичні розміри. Це 6 на 22, а якщо йому комусь треба тут трошечки більше. Є 22,2 на 6,2. Є метод. Да. А кому потрібні величезні кораблі, є формули. Найбільше. Ми тут ще не сказали по розмірах. Є 58 на 5,9. Є 60... Скільки? 3? Чи 60? Мені всі сказати. Кажи всі. 54 на 15, 56 на 16, 58 на 15, 60 на 16. З кольорів не так класно, як у тілта, але супер класика, такий да. Красивий роу колір, да. І чорний. І це при цьому топова дека. Просто у Етіка є ще інша топова дека, але да. Для абсолютно інших пунктів. Зараз вернусь. А ти її не знайдеш. Не вернусь. Іконокласт, правильно? Ні, пандемоніум. Пандемоніум, а іконокласт можна? Да, ну, да. Ну, давай іконокласт. Давай іконокласт. Іконокласт, друзі. Це, ну, можна назвати молодшим братом пандемоніуму? Так, да, це, типу, переосмислення пандемоніуму. Ми, в принципі, знімали відео про запчастини Etik і розповідали, що до якогось моменту пандемоніум це була стрітова дека. Іконокласт в тому числі. І іконокласт це була перша дека, котра підтримувала 12-ті стандарти, що дуже дивно. Але враховуючи ціну пандемоніуму іконокласта, іконокласт дешевше, вона важить, ну, на грам 100 більше, ніж пандемоніум. А пандемоніум, в свою чергу, це, мабуть, одна з найлегших дек в світі. Ну, не враховуючи Юніон. Котра важить 1 кілограм. Легенда. Юніон вже, по факту, легенда просто по одному параметру. І це, ну, типу, це реально дуже дивовижно. Це топ. Скажи мені, що вважає, ну, не вважається, а що по факту є міцнішим, пандемоніум чи іконокласт? Ой, я просто не знаю. Але якщо ви катались на цих деках і протестували їх максимально сильно, то напишіть коментарі, що надійніше, іконокласт чи пандемоніум. Буде дуже цікаво. Я думаю, пандемоніум. Отже, друзі, про всі великі запчастини ми вже дуже детально вам розповіли. Так, да, тому що вони це найголовніші запчастини, котрі впливають на катання. Але окрім цього, є там і вилки, і затиски, колеса. Про колеса ми взагалі робили величезне, 40-хвилинне, да? Відео. 46 хвилин, там здається. Ну коротше, ось тут його подивитись. Тому нема сенсу повторюватися. Краще поїхати в парк, угу. І запитати думку, угу. Реальних людей, що вони думають про той і той бренд. Правильно? Отлічна ідея. Let's go. Поїхали. Ти туди, я туди. І знову вітаю вас. Привіт. Ось ми, друзі, люди, і на ВДНХ, як ви можете бачити. І ми вирішили приїхати, щоб запитати у райдерів, на яких саме катаються вони в запчастинах, і чому вони обрали саме їх. Ну, саме, чому саме обрали цей, ну, бренд? Чому бренд? Etik або Etik. В принципі, я вже можу наперед Передбачити, так, дякую. Передбачити відповідь, але буде цікаво знати, що... Що вони думають, що вони скажуть. Отже, у нас є перший кандидат. Давай, починай, Ляшка. А він вопрос, як вас звати? Нікіта. А я бачу, в тебе є дека тілт. Угу. Ой. Дека тілт. Ну, да. Олег, класний. Короче, вся тілти в голові одні. Короче, я бачу, в тебе є дека Etik, це Lindworm V3. Боксер. І Tenacity. Чувак, чому ти взагалі вибрав саме Etik? Тенасті вибрав, тому що легкий руль, легкий сталевий руль. 965 грам. Так. Не те, що у вас в центрі. Я не люблю отакі от
не до рулі. Ну, краще рятуйся. 1400. 1400. 965. Я вважаю, що треба брати 11-70. В центрі це найгірший руль, вважаю. Ви думаєте, чого в мене такі баночки? Да, треба тримати Жоріка на місці. Я не знаю, взяв того, що у тілта незручні для мене габарити, 21,5, а я люблю 22. І того взяв Лінформ В3, це найкраща дека в світі. А чого В3 бере? Ну, після вулканки складно переходити на інші габарити. На 6,3, з 5,25 на 6,3 це дуже багато. Не поспориш. Зробиш нам пару трючків, може? Які? Ну, якісь круті свої. Топові. Туда! Так, райдери Київської плази натякають на те, що потрібно, ну, трошечки реставраційні роботи, тому що, ну, вже пора. Тут вже сколи всюди, тому... О, ну! Красавчик, а! Хорош. Може ще якийсь? Бараники. Бараники? В чи С? Давай С скатика. Правильно, порядок. Давай, панов. Давай С скатика. Бар на хіл. Уважаю цей трюк, тому що його вмію робити тільки я і ще пару людей. Давай, на шучу. Це прям вообще, ну от, не... Ну, замість баніка, реально. І да. Таке. І ще третій, бонус трюк. Ну, закрив, закрив. Тобто... Чуваки на етіках кататися вміють. А зараз знаємо, як там справи в людей на тілтах. Я тут бачу, просто у нього трошки погано все з гріпсами. З гріпсами? Да, етік-страйкер. Що, може йому задонатимо на гріпси? Давай задонатимо на гріпси. А навіщо донатити на гріпси, якщо у нас є... Два ствола. Ані не там, ані не там. Ані в капюшоні. О! А що там тебе за вушком? О! Оце і гріпси. Опа. Нормально? Звісно. Ну на дві. Наша з коробкою. Я сьогодні добрий. Чи ходи? Реально. Тільки щоб баренди поставив. Вдома мене. Побачу без баренд, заберу. У мене одна баренда тут, а інша тут. Треба кататись з барендами. І Олешка теж, щоб катався. Отак треба кататись буде тут. Все. Все, дякую за участь. Переходимо до райдерів на самокатах тіл. І так, ми знайшли другого кандидата. Учасника. Іди сюди. Як тебе звати? Влад. Короче, я бачу... Показуй свій самокат. Це ж... О, якраз ми сьогодні такі і оглядали. Да, це саме він. Де купляв? У друга. У друга. Порядок. Подобається? Так. От, отлично. Може, навалиш пару трюків? Ну, можна. Давай. А, давай. Тримай. А куди? Куди хочеш. Куда любий хочеш? Трюк в любій частині парку. Що ти любиш найбільше, то й роби. Ну, тільки щось не банік. На рейл пішли. Погнали на рейл. О! Блін, таке навіть я з першої не зроблю, напевно. Ну, на цій перилці можуть бути питання. Красава. А тепер саме головне, розкажи, чому ти вибрав запчастини тілт, а не, наприклад, еді? Чим самокат тіл? Ну, тіл більше для душі. Для душі? Ого. Коротше, у нас, я так зрозумів, етік у нас типу практичні люди, а тіл... Душевні. Душевні люди. Що ще якісь переваги? Так, да, от чим іменно тобі тіл подобається більше, аніж етік? Ну, я не знаю, я на етік не катався. Не катався? Весь час на тілтах? А які в тебе до цього були самокати? Мавіно. Поняв. Ну, блин. Хороший обгрейс, Мавіно до тілта, це прям... Дуже файно. Окей, ну, може ще якийсь трюк? Можемо. Давай на вилі. Давай на вилі щось. Тільки скажи, що? Давай так, що вклався в 8 спроб. А, ну, я акваріум на вилі. Акваріум? О, Боже. Що таке акваріум? Це типу отак. От дивись, от я їду, отак. Хоп. Ага. Типа Full Decade. Decade з баром. Ні, це Full Decade називається. Акваріум. О, це прикольно. Це перша спроба, друзі. Акваріум. Влад? Влад він же? Так, да, Влад. Влад зробив акваріум з першої спроби в одну ногу. Можна це... сказати Full Decade, бо... Full Decade, okay, Full Decade. Акваріум якось так, типу, звучить. Чисто. Відос там, де тип такий, кліпає акваріум.
О! Ну, ідеально. Це друга спроба. Це друга спроба. Ну, це прикольно, такий трюк, типа... Нічого себе прикольно, це жесть. Давай, Петюня, красавчик. Хорошо. Давайте всі разом, Раз, два, три. От і прив'юшка. Короче, я бачив тебе трошки все погано. Нормальні гріпси? Скільки ти на них катаєшся? 9 місяців. Де? Ні, год. 9 місяців. Коротше. Ну, їх немножко погано. Да, звучить. Тому як... давай, я тобі дам гріпси тілтметра максимально тілтовського кольору. Дивись, от якраз сюди. Да. Якраз відпильник, ідеальний колор. Все, тримай. Супер. Все. Да. Не катайся на зелених гріпсах, тому що це да. І бачите? Боляче. Респект баренди. Йому за баренди. Оце респект. Почекай, вони досі типу тримаються? Баренди тіл. Ні, це мало. Я думав, баренди 9 місяців живуть, думав, это, вау. Це якась логістика. Да. Коротше, друзі, поки там не розберіха, ми визначилися фул сетиком, фул скілтом, а зараз треба подумати і взнати думку людей, в кого чуть-чуть самоката тіл, чуть-чуть самоката етік. І от таких пару кандидатів отут вже стоять, отам, от бачите, на травичці, на газончику. І зараз ми підійдемо і знаємо їхню думочку. Так, раз і два. Это вообще, это вон его. Ремонт его. Да. Не, насправді це мій самокат. Подходите, чий самокат? А, мой. Вот. Отже, у нас тут картина наступна. Дві деки тілт, дві нові деки тілт, дві одні з не з найбільших, але такі величенькі деки тілт і два тріанончика. Що цікаво. Що цікаво. Да. Як ви це поясните? Чому дека тілт і чому руль тріанон? Дешевий руль. Дешевий руль. Якісний. Погоджуюсь. А чому дека тілт? Тому що мені підходить по габаритам та мені подобається. То есть лендворм тобі не підходить по габаритам? Тобто лендворм тобі не підходить по габаритам? Це краще. А. І дешевше. Типа... Ну, це до речі факт. Це до речі факт. Так, да, лендворм лендвормом, але вона коштує 9. Вона коштує 10? Ну, майже 10, 10, да. А це 9300. Да. Ну, окей. Да. Але у лендвормі є розмір 56 на 160. Такі ж самі, як і у цій деці. Як у цій тілтметр. Що скаже інші люди? Цей персонаж. Розказуй. Руль легкий. Легкий. Дешевий. Дешевий. Коли я його покупав. А зараз не дешевий? Зараз не дешевий. А за скільки ти його купляв? 1500. Тиш. Самокат його. Це ти коли? Два роки назад. О, правильно. Два роки назад. Уважаю. Правильний вибір. 1500, я навіть не пам'ятаю таких цін. Були такі ціни. Серйозно? Я тобі навіть більше скажу, він був ще дешевший. 1200 він стоїть. Тому, і, ну, да, дійсно, Тріанон, він набагато легший за тіл, я це визнаю, да, враховуючи те, що я за тіл зараз. Я взагалі здивований, що в парку існують люди, у яких руль не Тріанон, тому що 1500 чи 1200, ну, зараз 2000. З умовною там інфляцією і так далі. Ні, ну у нас дві зараз. Економіка. Дві по знижці. Да. І навіщо тіл за 4? Але да. Хтось катається. Да. І дека тілтметр. В принципі, я до цих лінворма хотів взяти саме цю деку, тому що вона була. Да. А до речі, якраз в нього була етік до тілтухи. Да. Давай, от розкинь нам плюси етіка і плюси тілта. Метод кращий. Конкейв? Да, конкейв. О. Є таке. На лендвормі взагалі нема конкейву, це правда. Є, ну, зовсім мінімальний. Да. У тебе він більш такий відчутний. Все? Тільки конкейв? Габаріти, прям... габаріти. Габаріти теж. Так є ж такі. От прям такі. Оце фендер. Фендер? Нормальний, ну, адекватний нормальний фендер. Фендер – це біль лендворму, там тільки тормоз, це... Ні, біль було 3 роки назад купився. Тіл Тен'єреса, ці лімітіровані. Так. І отак нога не железна турба. Ясно. Ну, тут вже пластиковий, тому такого не буде. Тут удобно. Ну, в тебе якийсь наждак неправильний. Так. Чорт, наждачка взагалі не порядок. Так. А ладно. Треба дійти самому. А, ну так, на новій наждачці. Ні, просто у цього нормальна наждачка, у цього можна одразу видавати. Мені просто, ну, треба інша наждачка. Авансом, так. Ну, ще під габаріти не підходить. А, ну, давай. Нормально. Ну, в тебе такий самий зріз. Порядок. Ідеально. Ну, давай, трюков, навали трюков. Навали трюков. Давай, в тебе квест, щоб отримати цю наждачку. Яку вже отримав. Ну, яку ти вже отримав, щоб ми в тебе її не забрали. Два барана єврик. І борт на хіл, попірілки вниз. Все. Поки не зробиш, наждачку не дам. Отак. Все, давай, в тебе 5 спроб на сереж. Ну, або потій, або потій. Попірілки вниз.
давай борт на хіл. Борт на хіл. Давай не торгуйся, бо зараз не буде наждачки. Погнали. Бодя, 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 бодя. Ой. Перша спроба. Молодець. Тепер лишилося що? Борт хіл. Давай кулачок за два бара. А тепер борт хіл. Де хочеш робити? На отій перилці? Чи ось тут? Давай тут. Давай тут. В принципі, це було логічно. Давай. Да. Ну, взагалі, блін, не скажу, що логічно. Так. Давай так, йому ще треба клеїти шкурку з живими руками. А. З першої. Я казав, що він буде багато вимахуватися, зробить все з першої спроби. Тому я й дав йому такі жорсткі терміни. Не терміни ці, жорсткі умови. Да. Віддавай йому його наждак. Можна признати? Та нормально не це. Іди клей, щоб поки ми попрощались, ти приїхав, ножик показав. І ще що а тобі я дати. Я вже приїхав. У вас є ножик? Найдіть малому ножик. О, де беренди? Де беренди? Де мені його витащити треба, а тут ножик. Де береш шестигранничок і отак бем-бем-бем забив і беренди. Давай, поки ми прощаємося, щоб був з берендами. Давай. Чудове відео, друзі. Хто додивився, молодець. Вибачте за такий величезний таймінг. Ми тут дуже незручно стали для людей, які катаються. Да. Але при цьому ми зробили величезне відео, щоб ви могли зрозуміти, для кого буде краще той чи інший бренд. Кому обрати Tilt, кому обрати Etik. Да. І ми, я вважаю, що ми прямо все розказали. Ну так. Да. Ні, ну давай так. Насправді можна розповідати. Ні, без насправді. Ми розказали все, крапка. Чорний крапка. Окей, чуваки, якщо ви хочете повноцінний фільм на Нетфліксу, то ставте лайки, пишіть коменти і підписуйтесь на канал. Тоді у нас будуть кошти, щоб знімати повноцінний фільм для Нетфліксу. Правильно. Взагалі, ми ще не сказали, що от там в описі буде посилання. На найкращі рулі, на найкращі записки, на найкращі вилочки. І колесики. Від бренду Аксель. Правильно. Треба переходити, купувати по смачним цінам. Смачні деталі. А на здачі ось таку футболочку. Да. Або худік. Або... Вже пора. Все, кайфуйте від катання. Всім гарного дня.